творці нашого славетного генія, без якого ми не можемо уявити як минулої, так і сьогоднішньої України, Тараса Григоровича Шевченка. Ми спочатку хочемо надати слово генеральному консулу України у місті Сан-Франциско Дмитру Кушніруку. Шановна українська громада Сакраменто та усієї Каліфорнії, у пантеоні батьків народів будь-якої європейської країни є видатні поети, які виражали дух своєї нації та формували її національну мову та культуру. Шекспір в Англії, Роберт Бернс в Шотландії, Адам Мицькевич в Польщі, Гьоте у Німеччині, а в Україні таким національним героєм є Тарас Шевченко. Щороку, ранньою весною, 9-10 березня, Україна та увесь світ відзначають Шевченківські дні, які припадають на річниці народження та смерті великого сина України, геніального поета та художника, співця українського народу. Шевченко став символом свободи, справедливості та витривалості для кожного громадянина України, символом українського національного руху та відродження. Незважаючи на важке життя в неволі, Тарас Шевченко завзято любив Україну і хотів бачити її вільною. Протягом багатьох років він підіймає дух українського народу, надихає українських патріотів на боротьбу за майбутнє України. Він став українським кумиром свободи та національним героєм, нескореним борцем за волю України. У своїй творчості Шевченко відображав критичні проблеми українського суспільства 19 століття. Усі твори геніального поета пронизані ідеєю єдності та свободи. Його важливі дороговкази, настанови та слова залишаються актуальними і сьогодні. Шевченко насправді є народним поетом і, безумовно, найулюбленішим. Його вірші вивчають на пам'ять у кожній українській школі та по всьому світу. Українці за походженням та серцем їдуть на місця поховання Шевченка, як паломники до Єрусалиму. Шевченко – це душа України, той, хто найкраще зміг висловити страждання та сподівання простих українців. Цього року, до дня народження видатного кобзаря, сталася визначна подія. Міністерство закордонних справ України офіційно зареєструвало світовий рекорд за кількістю встановлених пам'ятників кобзарів в Україні та за кордоном. Зокрема, Книга рекордів України зафіксувала, що у світі встановлено 1168 пам'ятників Тарасу Шевченку, з них 100 у 44 іноземних країнах та 1068 в Україні. Як писав великий корифей, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Це надзвичайно важливий та актуальний меседж для молодого покоління, для наших дітей. Нам усім дійсно потрібно навчатись новому, пізнавати світ, отримувати нові знання, але при цьому наше завдання як нащадків великого генія завжди нести пам'ять про Тараса Шевченка в своїх серцях. Так само віддано, як ви, любити свою батьківщину і рідну землю, прославляти її незалежно від того, де ми з вами знаходимося. Слава Україні!
під горою, між вербами та над водою стоїть хатиночка, сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить своїми веселими кучерями маленькими свої внучата. І досі сниться, вийшла з хати веселою, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі тії, вологи. І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас і все спочило. Сивий в хаті пішов собі відпочивати. Хатину гає тихим раєм, я в хаті мучився колись. Мені там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що в тій хаті не живо. А хату раєм називають. Не називають її раєм, тієї хатиночки у гаї над тихим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала. Свою нудьбу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Ще молодою у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були та голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межі людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лови їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, моїй голубки молодії, в якого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри чи помрете. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями годуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечері подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Ще в школі такий учителя дякар гарненько вкрав у п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу та й списую сковороду, аби або крицарію Содар. Та сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу. Якась ягнятка зайшла, що так сонечко сіяло, що мені чого було. Мені так любо, любо стало, не наче Бог. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені, чому так милосно молились, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє,
і те помарніло. Погляну я на ягняти, не мої ягняти, обернуся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хвилю сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоски вибирала. Та почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала на сльози і поцілувала. Вночі сонце засіяло, вночі все на світі стало моє. Вони, гаї, сади, не зрятуючи повнемли чужі ягнята до води. Знали ви, не жаль моєї долі, мого долі, а іноді така печаль отступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в землі, мов одірвалось од гілі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині, мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачите на волі святої воленьки. Та щоб даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цім широкім, вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі. Шалом,
любою постала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світильні, із білих беленької хати вийшла погуляти у гай на долині. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає козак, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралася громадонька в неділінку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Thank you.
Читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Чужі люди не пускають і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Поблагословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ тихий, невечірній, ясно засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас. Благаю.
високій кручі. У виконанні бандуристів прозвучить на високій дуже кручі.